Близько півночі із суботи на неділю, патрулюючи вулицями Мукачева, поліцейські помітили авто, припарковане з порушенням правил дорожнього руху. Вирішили вияснити обставини, вказати водієві машини на порушення, натомість шофер іномарки натиснув на газ та подався на втеки від правоохоронців. Без повороту ще поїхав, так? Передавай орієнтування. Утікаючи від полісменів, водій іномарки не впорався із керуванням і вже за кілька метрів по вулиці Шевченка вчинив ДТП. Заглушіть автомобіль. Тримайте руки так, щоб я їх бачив. Як вас звати, як до вас можна звертатися? Слава. Пан Слава. Будь ласка, руки з кишень. Зніс залізну огорожу, зачепив та заїхав через бордюр на вулицю Шевченка. Після цього патрульні попросили його вийти з автомобіля, заглушити двигун. Але водій поводився не відповідно до ситуації і вже згодом почав тікати. Нічого не зупинило Славу. Саме так представився патрульним водій. Трохи послухавши поліцаїв, знову подався на втеки, лише вже на своїх двох. Поліцейські ж виявилися спритнішими, наздогнали, от водій вирішив, що потрібно себе захищати. Тож і почав оборонятися руками. Не втручайтеся, згідно статті 45 до вас застосовується спецзасіб кайданки. Він вдарив одного з патрульних поліцейських, іншого схопив за руку. І патрульні поліцейські були змушені одягнути на нього кайданки. До нього не застосовувалася надмірна фізична сила. А далі винуватцю ДТП раптом стало дуже зле. Копи викликали чоловіку швидку, проте і тут горе-водій вирішив не сидіти на місці. У важкому стані, принаймні про це він так стверджував, намагався втекти із карети швидкої. Та чому так налякали водія патрульні? Адже, здавалося б, нічого такого він не зробив. Всього лиш припаркувався не там, де треба. За це штраф і не більше. Та згодом виявилось, що цей чоловік – прокурор Мукачева. До лікарні чоловіка, вочевидь, на підпитку доставили, проте поліцейським до потерпілого зась. Для освідчення їх не впустили. Виявилось, що 26-річний прокурор – син головного лікаря Мукачівської ЦРЛ. І тут у чоловіка, який ще кілька хвилин тому тікав від поліцейських, та ще й намагався битися, і черепно-мозкова, і струс мозку. Діагностували струс головного мозку і закриту черепно-мозкову травму. Наразі він перебуває в лікарні. У прокуратурі кажуть, свого працівника не захищають, хочуть справедливості. Розпочато кримінальне провадження, а також низка службових перевірок. Слідчим відділом прокуратури Закарпатської області розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286. Це вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Після того, як сталося це ДТП, працівника прокуратури затримали патрульні, які доставили його в Мукачівську центральну районну лікарню. Також є інформація, що патрульні зареєстрували кримінальне провадження за статтею 345 Кримінального кодексу України. Це опір працівникам поліції. Призначено ще ряд експертиз, щоб встановити, як там що відбувалося. До того ж, призначено й службову перевірку за даним фактом прокуратури Закарпатської області. Призначено ще до цього службову перевірку стосовно медичних працівників Мукачівської ЦРЛ для того, щоб підтвердити чи спростувати твердження патрульних, що їх не допускали до прокурора. А чим завершиться історія зі Славою, поліцейськими та медиками, дивіться уже у наступних випусках.